метод діагностики та розв'язання задачі, над якою бились 400 років. Усе це – здобутки героїнь виставки «Наука – це вона». Усього 12 портретів та історій знаних українських науковиць. Здесь собран очень интересный материал, который мало кто об этом знает. Не было внимания к женщине как к науке, и всегда считалось, что в основном науку делают мужчины. Першими відвідувачами стали вчителі – учасники програми «Steam Camp» від Фонду розвитку Маріуполя, який реалізується за підтримки групи «Метінвест». На думку педагогів, арт-проєкт може надихнути школярів на вибір технічної спеціальності. Я би дуже хотіла прийти сюди з дітьми на цю виставку зі своїми, і щоб вони прочитали, знали такі цікаві факти. За словами організаторів, експозиція працюватиме протягом липня у Маріупольському мультицентрі в Лівобережному районі. Наша мета – це показати жіноче обличчя української науки. Показати, що нам є ким пишатися в цій галузі, показати, що немає такого поняття, як чоловіча наука чи жіноча наука. Почали цю виставку в Києві, але ми хочемо, щоб її побачили по всій Україні. І перші наші три міста – це Маріуполь, Запоріжжя і Кривий Ріг. Відкриття виставки відбулося в рамках лідерської освітньої програми для вчителів «Steam Camp» в партнерстві з громадською організацією «Фонд розвитку Маріуполя» за підтримки компанії «Метінвест». Її партнерами також є Запорізька платформа спільних дій та Криворізький фонд майбутнього. Вибір професії учеником сьогодні, в сучасному, определяє ж не тільки його судьбу, він определяє майбутнє України. Іменно тому програму «Steam Camp» підтримала компанія «Метінвест». Також під час телемосту вчителям презентували недержавний технічний університет «Метінвест Політехніка». Нам всього рік, але, незважаючи на це, ми вже маємо 8 ліцензій по програмам підвищення кваліфікації. Без построєння правильних і ефективних взаємозв'язів зі школами, з ліцеями, зі середніми учебними заведеннями, звісно, успіху добитися буде дуже складно. Тому я дуже сподіваюся, що в майбутньому наше співробітництво воно буде ефективним, взаємовигідним. За словами керівника навчального закладу, наступного року ВИШ розпочне реалізацію своїх освітніх програм. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас».